Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Руслан. Мене звати Павло, і сьогодні ми поговоримо про секатор від компанії Льове, секатор 8.109. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Цей секатор, так само як і інші секатори від Льове, постачається в фірмовому блістері такому. Всередині знаходиться картонка, на якій ви побачите, яким чином розібрати секатор, як його обслужити. А також знайдете повний перелік його характеристик і перелік змінних деталей, які можуть вам стати необхідні для ремонту і обслуговування цього секатора. Секатор Льове 8.109 – це є секатор 8-ї лінійки від компанії Льове. Це секатор з ковадалцем, в якого є верхнє лезо, яке дорізає гілку до самого ковадалця. І ковадалце служить просто опором, до якого виконується дорізання гілки. В лінійці цих 8 секаторів є 3 моделі – 104, 107 і 109. Відрізняються вони тільки конструкцією руків'я. Тобто 104 модель – це є модель з опуклим руків'ям, 107 модель – це є модель з ергономічним руків'ям з вигнутим донизу нижнім руків'ям. І 109 модель – це є модель, в якої нижнє руків'я має поворотну таку конструкцію. Лезо секатора виконано з вуглецевої сталі, яке покрите тефлоном. Тефлон захищає лезо від корозії, а також полегшує входження леза в гілку. З часом, звичайно ж, цей тефлон стирається, і це лезо служить так само, як і лезо на інших абсолютно секаторах від інших брендів. Контрлезо секатора виконано з цинку і прикручене на одному болті до каркасу руків'я, до металевого каркасу руків'я. Металеві ці частини руків'я, нижнього верхнього руків'я, покриті спеціальною фарбою, яка захищає його від корозії, тобто ці елементи не будуть корозувати, не будуть псуватися. Верхнє руків'я має основу металеву, яка входить майже до кінця цього руків'я, а зверху руків'я складається з такого пластику, досить комфортного на дотик. Це руків'я виконане відносно недорого, за рахунок цього Льове зміг досягти відносно гуманної конкурентної ціни на ринку порівняно з іншими моделями від Felco, від ARS, порівняно з іншими брендами з Baho. Тобто певне здешевлення конструкції виконанням руків'я таким чином дозволяє Льове конкурувати на ринку секаторів в Україні. Довжина цього секатора 21 см. Рекомендований діаметр обрізки його до 25 мм. 20-мм гілку секатор обрізає цілком комфортно. Вага цього секатора є трошки більшою за вагу секаторів з неповоротним руків'ям від 8-ї моделі. Цей секатор важить 290 грам. Нижнє руків'я організоване наступним чином. До металевого каркасу секатора приварений металевий штифт, на якому на бронзовій втулці ходить оце руків'я. Воно фіксується на одному гвинті, а саме складається з такого дуже комфортного на дотик резинового пластику, резини, я би так сказав, тобто досить твердої резини, але воно не ковзає в руці, тобто і тепле, дуже приємне на дотик. Всередині стоїть вита пластинчаста пружина, ось як і на багатьох професійних секаторів від Льове та інших брендів. Цей елемент є елементарно зйомний і може при потребі бути замінений. При роботі за декілька років пружина починає підтиратися і її необхідно буде поміняти. До цікавих і важливих характеристик цього секатора варто віднести наступне. Льове подбало про те, щоб лезо цього секатора було елементарно зйомне. Відповідно, простим ключем під номером 13 можна спокійно відкрутити цю гайку і зняти лезо. Як це робиться, ми вам покажемо в окремому ролику, де ми будемо повністю розбирати та збирати такий секатор. Також цікавим елементом є оцей механізм підстройки положення леза. Тобто на каркасі руків'я, на самій металевій частині руків'я закріплений гвинт, який дозволяє відрегулювати положення розкриття леза при відкритому секаторі, а також положення розкриття ручок. Зараз я вам покажу, яким чином це виглядає. Шліцевою викруткою ми викрутимо цей гвинт
в крайнє положення, коли він є викручений. Ось, і ми бачимо, що леза при цьому відкривається максимально широко, а руків'я закривається максимально щільно. При цьому працювати незручно, тому що дуже щільно закривається руків'я. Для моєї руки це абсолютно некомфортно. Закрутимо гвинт в крайнє положення. При цьому ми бачимо, що в повністю розкритому секаторі відстань між лезом і контрлезом суттєво зменшилась, а під час закриття його бачимо, що відстань між руків'ями суттєво збільшилась. В такому положенні цим секатором працювати так само мені некомфортно. Ні розкриття лезом не є великим, ні утримання секатора не є комфортним. Тобто на практиці цей гвинт повинен встановлений бути в положенні десь приблизно от як тут, коли він закручений приблизно на 2/5. В такому вигляді є і комфортне утримання, і відносно нормальне розкриття лез секатора. Це є така фірмова фішка цього секатора, хоча на практиці я не знаю, де яким вона може використовуватись. Краще за все користуватись секатором власне в такому положенні гвинта, як його настроїли на заводі. Замок – це такий пластиковий рычажок, який кріпиться на гвинті. З протилежного боку гвинт закручений у гайку. Під гайкою знаходиться підпружинена шайбочка, яка підтискає трошечки цей гвинт і дозволяє цьому пластиковому замку ходити з певним зусиллям, тобто не ковзати просто так і не падати під своєю власною вагою. З корпусу замка стирчить гвинт, який власне виконує функцію підпирання контрлеза. І ми бачимо, що саме цей гвинт підпирає контрлезо в закритому положенні. Закрутивши чи відкрутивши цей гвинт, ми можемо підрегулювати закриття секатора і роботу цього замка. Придбати секатор Lьове 8109, а також інші товари цього бренду ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Lьова на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Руслин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!